Більше половини голосів пораховано. Останні дані з центру виборчкому. Британці обирають прем'єра. Фаворит Борис Джонсон запевняє, що країна покине ЄС за 3 місяці. Санта-Муерто по-київськи. Чи прижилися страшні латиноамериканські традиції в Україні? А тепер про все докладно. Я Олександр Просяник. Добрий день. Отже, позачергові вибори до Верховної Ради відбулися. Про це на брифінгу ЦВК заявила голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук. Усі подробиці розпитаємо в нашої кореспондентки Катерини Сривкової. Вона працює в ЦВК і зараз на прямому зв'язку зі студією. Тож, Катю, вітаю. Скільки наразі опрацьовано протоколів? Які останні цифри підрахунку? Олександре, вітаю. Продовжується підрахунок голосів у ЦВК. Оновлені дані одразу виводять на екран позаду мене. Оновлюються вони щохвилини, тож пропоную подивитися ближче. Отже, на цю хвилину опрацьовано вже понад 58% електронних протоколів. У нас є п'ятірка лідерів. Партія «Слуга народу» набрала понад 42% голосів. Опозиційна платформа «За життя» – майже 13%. За «Європейську солідарність» проголосували майже 9% виборців. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» отримало понад 8%. І політична партія «Голос» має результат понад 6%. Інші партії поки що не долають прохідного бар'єру у 5%. І нагадаю, активність виборців склала майже 50%, а це найменше в історії України. На ранковому брифінгу керівники ЦВК повідомили, що виборча кампанія відбулася і її можна вважати завершеною. Також вони пояснили, що така низька активність виборців може бути пов'язана із тим, що вибори проходять улітку і вони позачергові. Із якими ще труднощами довелося стикнутися, прошу послухати. Кожного дня на кожному засіданні практично Центральної виборчої комісії ми змушені були проводити заміни. Замін була надзвичайно велика кількість, і навіть в останні дні, навіть вчора в день голосування, у нас змінювався керівник складу однієї з окружних виборчих комісій. Звичайно, це не сприяє точності і швидкості процесу, і це призводило дуже часто до помилок, до інколи курйозів, але, на щастя, навіть такий, скажімо, екстремальний режим роботи дільничних та окружних виборчих комісій не завадив, як ви бачите, і швидкості, і точності, як проведення голосування, так і встановлення результатів. Крім того, нам вдалося поспілкуватися з іноземними спостерігачами. Зокрема, голова грузинської ЦВК Тамара Жванія наголосила на тому і відзначила, зокрема, швидкість, точність та прозорість виборчого процесу. Це були чудові вибори. Ми спостерігали за голосуванням у Жашкові та в Умані. Адміністрація належно підготувалася, як слід забезпечувала виборців. Обстановка була цілком мирною, і я можу запевнити, що українці справді зробили свій вибір вільно та демократично. Загалом більше сьогодні брифінгів у ЦВК не анонсують, але сподіваються вже завтра розпочати безперервне засідання, на якому прийматимуть вже оригінали протоколів із мокрими печатками. Олександре. Дякую, Катю. Це була Катерина Сривкова з останніми даними із центру виборчкому. Разом із цивільними та лише за партійними списками. Так, на парламентських виборах голосували військові. Спецдільниць на передовій цього разу не створювали. Загалом армійці обирали народних депутатів на понад 200 дільниць у 18 виборчих округах. Як усе було, бачила Ірина Баглай. Дільниця в старій частині прифронтової Авдіївки. Все, як каже її голова, чітко за графіком. Очільником виборчкому він уперше, тож закон вивчив від букви до букви за 2 тижні. Вперше на нашому участку будуть голосувати місце з гражданськими представителі вооружених сил. Ну, трудності, які трудності? Нам списки предоставила окружна комісія, ми прийняли їх к сведенню і будемо з ними працювати. Якщо на президентських виборах військові голосували і в пунктах постійної дислокації, і тут, в Авдіївці, на передовій, на спецдільницях, то зараз на парламентських армійцям життя дещо ускладнили, бо народні депутати так і не ухвалили змін до виборчого кодексу, а відтак вояки голосували разом із цивільними. І щоб зробити свій вибір, їм потрібно було написати заяву, змінити місце голосування і засвітити свою прописку. У нас це смутило, так. Да. Ну... Просто поэтому не проголосували бы, як би не було прописки. Поэтому хто бажав, тот надав. Поки біля столів, де голосують місцеві мешканці, або порожня, або підходить одна людина, біля армійського вишукується черга. Підходять люди воєнні, дуже організовані, все чітко відбувається. Голосують армійці вахтовим методом. Частина їде на дільниці, частина залишається в окопах на передовій.
старшие, берут по несколько человек, призначены машины, сажают машины, подвозят. Машины, конечно, сюда не завозим, где-то останавливаются чуть подальше. Потом они подходят сюда пешком, без зброї, зброю ставили на позициях. Першими якраз і голосують бійці з передової. Зробили графік, що люди з передньої лінії, які тут голосують, перші голосують, що вони повинні проголосувати до години 12. А остальні, решта, хто в районах відведення, чуть далі стоять, ті після обіду будуть. І хоча вибори збіглися у часі із оголошенням безстрокового перемир'я, солдати готові до провокацій. При цьому визнають, рівно з опівночі над позиціями тиша. Тихо, тихо. Походу, перемир'я дотримуються. Однак у разі атак противника намагань прорватися штурмовими групами на українські позиції або ж просунутися вперед в інженерному плані, піхотинці мають наказ відкривати вогонь. Ми не допустимо втрат території, тому інженерні роботи, які вони будуть вести, будуть пресікатися. Де стояли, там і стоять. Причепурені та усміхнені йдуть на вибори Наталя із 9-річною Кірою. Спочатку ми йшли в церкву, а потім голосувати прийшли. Хочу вибрати. Дуже хочу. Ми ж вибираємо в парламент наше майбутнє. Як це? Чому? Тому ми хочемо, щоб у нас все вже було добре і закінчилася війна. Із вірою у краще життя та мир на дільницю йдуть і військові, які вже 5 років боронять Україну. Але визнають, упевненіше відчувають себе на полі бою. Зрештою, це саме від них і залежить перемога. Ірина Баглаєва, Дим Ривун, Руслан Рев'юк із Авдіївки, телеканал «Інтер». Дорожній коридор Горлівка-Бахмут на Донеччині сьогодні не працює через загрозу вибуху. Зачинено і контрольний пункт Майорське, повідомляє штаб операції об'єднаних сил. Напередодні в районі КПВВ знайшли 12 мін і снарядів. Загалом від часу оголошення чергового перемир'я 21 липня ситуація на лінії розмежування лишається відносно спокійною. Напередодні незаконні збройні формування порушили режим тиші один раз. На Луганщині вели вогонь зі стрілецької зброї по хутору Вільний. Ну і повертаємося до теми виборів. У Херсоні в ДТП потрапив автомобіль із виборчою документацією. О 6-й ранку члени ДВК саме везли бюлетені до окружкому, але дорогою їхній Volkswagen-транспортер зіткнувся із легковиком. Неуважний водій автівки не пропустив мікроавтобус, той перекинувся. Постраждала одна людина, документація лишилася непошкодженою. В результаті ДТП встановлено, отримала незначні тілесні пошкодження працівник поліції, який знаходився у Volkswagen Transporter. Члени ДВК тілесні ушкодження не отримала, бюлетні були передані голові ДВК. На Дніпропетровщині уже понад половина протоколів опрацьована. Дільничні комісії далі привозять до ОВК протоколи з мокрими печатками. У холі окружкому номер 26 уже близько 3 годин чекають свої черги виснажені члени комісії. Кажуть, підрахунок голосів у середньому тривав близько 6 годин. В окружній комісії до 6-ї вечора планують прийняти документи з усіх дільниць. Ми прийняли протоколи від 55 дільничних комісій, з них опрацювали 35, 11 направлені на уточнення. Інші комісії зараз зачитуються головою та також будуть направлені на систему виборного опрацювання. Майже половину протоколів вже опрацювали і на Черкащині. До окружних виборчих комісій почали масово привозити документи з дільниць о 3-й ночі. На ОВК і досі величезні черги. Утомлені люди засинають хто на мішках із протоколами, хто просто на підлозі. Голови ТВК нарікають на непідготовленість приміщень. Катастрофічно бракує стільців. А от в окружкомах запевняють, що проблем немає. Кажуть, процес затягується через недосвідченість членів дільниць. Третину протоколів ОВК повертає на доопрацювання. Ви бачили, що люди в залі втомлені, цілі сутки на ногах, перевантажена голова. І просто, щоб їм хоч трошки було десь сісти. Розміститись нема де. Нема стільців, нема, ну, якісь би лавочки хоч поставили. Помилки є, помарки, і цього комісія знов посилається. Для опрацювання протоколу з поміткою уточнення. Через що затягує час? Практично ми б вже десь через годин, 2-3 могли закінчити. Але час не визначений, я не знаю, яка кількість буде знову уточнених. Випадки незаконної агітації, невчасно відчинені дільниці, автобуси з тітушками. Під час позачергових парламентських виборів правоохоронці отримали сотні таких повідомлень. Хроніку порушень виборчого дня проаналізував Руслан Смещук.
З-поміж 22 партій і тисяч кандидатів-мажоритарників люди обирали народних депутатів. Утім, не всі дільниці були вчасно готові приймати виборців. 27 дільничних виборчих комісій відкрилися з порушенням терміну щодо 8 години ранку. Десь не могли знайти ключів, десь не підготували бюлетені. Та всі ці порушення були незначними. А от за порядком стежили 132 тисячі силовиків. Уперше в їхньому резерві навіть була авіація. Донеччина – один із чемпіонів порушень. Тут і бюлетені намагалися докинути. А що ви робите? І голоси порахувати дочасно спробували, а в прифронтовій зоні взагалі хотіли зірвати голосування. Мова йде про місто Терець Донецької області, де відбулося повідомлення про замінування усіх 14 виборчих дільниць в цьому місті. На Дніпропетровщині члени дільничних комісій зіпсували понад 2000 бюлетенів, бо напередодні викреслили звідти не того депутата, та вже вранці їм привезли нові. Серед інших порушень – гастрономічна агітація та підкуп. На Червоному камні відбувається підкуп виборців саме картоплею. Якщо підтвердиться, то внесемо в ЄРДР. Також була інформація, що проводиться на Тополі підкуп виборців пиріжками і печенням. На спецдільниці в Черкаському СІЗО та в колонії спостерігачі зафіксували вагоме порушення. Там людям видали лише по одному бюлетеню зі списком партій. Коли почали ми з'ясовувати правову підставу невидачі бюлетнів, голова спецдільниці 711 послався на те, що він отримав усну вказівку. На багатьох дільницях Прикарпаття бракувало скриньок для голосування. Подекуди їх було вдвічі менше. Траплялася і незаконна агітація, навіть із застосуванням сучасних технологій. Хотіла під'єднатися до Wi-Fi мережі і точка доступу мережі називалася «Голосуй за» і ім'я кандидата, який балотується по 84-му виборчому округу. На Одещині в селі Дивізія спостерігачі мережі «Опора» зафіксували, що бюлетені видавали без пред'явлення паспорта. Мовляв, у селі і так всі одне одного знають. А на Кіровоградщині в одному із сіл замість сейфа використали кастрюлю. Та загалом вибори пройшли відносно спокійно. Єдине, порівняно із президентськими, на парламентські люди йшли неохоче. Явка була невисока. І найактивнішими традиційно виявилися пенсіонери. Руслан Сміщук, новини, телеканал «Інтер». Спостерігачі та члени дільничних територіальних комісій від партії «Опозиційна платформа за життя» зафіксували масові порушення виборчого законодавства на Донеччині в окрузі номер 49. Зокрема, винесення бюлетенів з дільниць, масове організоване підвезення та підкуп виборців. У поліцилі заявили матеріали, за всіма фактами порушень передадуть правоохоронним органам. Також звернулися до ЦВК і правоохоронців із вимогою відреагувати на випадки порушення, до міжнародних і українських спостерігачів протидіяти спробам фальсифікації волевиявлення громадян. Нагадаю, за депутатським мандатом у цьому окрузі змагаються Сергій Сивохо від «Слуги народу», Валерій Гнатенко від «Опозиційної платформи за життя» і Борис Колесников від «Опоблоку». На закордонному виборчому окрузі порахували вже всі 100% електронних протоколів. Отже, у голосуванні за межами України перемагає партія «Європейська солідарність». У неї понад 29% голосів. Друга – «Слуга народу» – 28%. У партії «Голос» – майже 20%. Решта поліцил не долають 5%-ового бар'єра. Як голосували українці за кордоном, розповість Ольга Жадецька. Так патріотично розпочалася робота дільниці у Варшаві. Від самого ранку ще до початку голосування перед дверима консульства вишикувалася невелика черга. Однак протягом дня такого ажіотажу виборців, як під час президентських перегонів, не було. Аналогічна ситуація в Чехії та Литві. Там представники виборчих комісій констатують, охочих зареєструватися для участі у виборах цього разу було менше. І одна з причин – сезон відпусток. Немає ажіотажу на дільницях в Німеччині, хоча члени виборчкому запевняють, явка не набагато нижча, ніж на президентських виборах. Звичайно, хотілося б, щоб мінімум така ж сама, як на президентських. Явка дуже хороша, ви можете бачити, скільки людей приходять. Ми очікуємо, що буде мінімум так само.
Спокійно і на дільниці у Брюсселі. У виборчій комісії працюють 10 людей, тоді як охочі проголосувати, заходять по 2-3. Тутешня дільниця приймає українців з Бельгії та з Люксембургу. За 250 кілометрів звідси. З двох країн зареєстровані трохи більше 2000 виборців. Голосують зазвичай менше половини. Для мене було важливо проголосувати, тому що, незважаючи на те, що я живу в Бельгії, моя рідна країна – це Україна, і там живе моя родина і мої близькі люди, друзі. Тому мені важливо, щоб вони жили добре, і я сподіваюся, що так і буде, і що мій вибір щось важить. Велику частину часу я знаходжуся в Україні, тут я по роботі, через те це… Моє майбутнє, майбутнє моїх дітей. Без ажіотажу і в Лондоні. Потік людей невеликий, але стабільний. Активізувався після обіду. Але на дільниці немає навіть і натяку на черги. У списку виборців на 200 більше людей, порівняно з минулими президентськими виборами. На всю Велику Британію лише 2 дільниці – у Лондоні та Единбурзі. Традиційно день виборів для тутешніх українців – це свято. Люди приходять у вишиванках і цілими сім'ями. Перший раз громадянин України біля посольства. Президента він ще нам не допомагав вибирати, а вже ніби за Верховну Раду щось татові намікав, та? Бо він щось на ній агакав і екав. Найпершими проголосували українці в австралійській Канбері. Участь тут взяли 57 осіб. Це 4% усіх зареєстрованих виборців. А от на найвіддаленішій закордонній дільниці в Антарктиді явка 100%. Аби віддати свій голос 12 учасникам української антарктичної експедиції, знадобилося лише півгодини. Ольга Жидецька, Тетяна Логунова, Олена Абрамович, Світлана Чернецька. Новини телеканал «Інтер». Сьогодні завершується голосування у Великій Британії. Там обирають прем'єр-міністра. 160 тисяч членів консервативної партії протягом місяця мали визначитися із новим очільником уряду. Результати оголосять у вівторок, а в середу переможець уже сяде в прем'єрське крісло. Кандидатів двоє – керівник МЗС Джеремі Гант і фаворит перегонів – колишній мер Лондона і екс-міністр закордонних справ Борис Джонсон. Останній підкуповує прихильників своєю рішучістю будь-що вивести Британію з ЄС до 31 жовтня. Та перспектива розлучення з Євросоюзом без угоди не до вподоби деяким урядникам. Четверо чинних міністрів уже заявили, що підуть у відставку, якщо Кабмін очолить Джонсон. Ізраїльська влада почала зносити палестинське поселення на околиці Єрусалиму. Воно розташоване поряд зі стіною на кордоні з арабською автономією. У червні Верховний суд Ізраїлю постановив, що будівлі зведені з порушенням закону. Господарям дали час до 19 липня, щоб зруйнувати їх самотужки. Палестинці, чиї домівки опинилися у прикордонній зоні, у розпачі, адже вони лишаються просто неба. Таке рішення засудила і світова спільнота. Однак Ізраїль своєї позиції не змінив. Ці будинки зведені з дозволу уряду палестинської автономії. Вони розташовані в секторі А, тож мешканці мали право їх споруджувати. А ізраїльські окупаційні сили грубо порушили це право. Військові не зважають на міжнародний закон, то що вже казати про етичні міркування? Біля берегів Мавританії вже другу добу горить український травлер Іван Голубець. Загинув його моторист. Ще кілька моряків постраждали. Вогонь охопив увесь корпус судна. На борту під час пожежі перебували 90 членів екіпажу, громадян України і Росії. Людей евакуювали з допомогою інших травлерів, адже рятувальних кораблів у Мавританії не виявилося. Судно мало запаси дизпального та повний трюм рибної продукції. Воно було зафрахтоване латвійським бізнесменом і ходило під прапором Грузії. Португальська поліція заарештувала підозрюваного у підпалі лісу в центрі країни. Внаслідок масштабної пожежі, що охопила понад 3 тисячі гектарів, постраждали щонайменше 27 людей. Серед них семеро вогнеборців. Одна людина в тяжкому стані. Зайнялося одразу у кількох місцях. Через сильний вітер полум'я стрімко поширювалося. Крім пожежників, до гасіння залучили військових. Також задіяли сотні одиниць техніки, зокрема бульдозери. Перекрили кілька великих автошляхів. Небувала спека вдарила по східному узбережжю і середньому заходу США. Напередодні у Вашингтоні позначки термометрів сягнули рекордних майже 37 градусів за Цельсієм. Жертвами високих температур стали щонайменше 6 людей у Меріленді, Аризоні і Арканзасі. У Нью-Йорку оголосили надзвичайну ситуацію. Через надмірне навантаження електромережа у мегаполісі частково вийшла з ладу. Без енергопостачання залишилося 50 тисяч мешканців. Щоправда, сьогодні синоптики прогнозують полегшення. Холодний атмосферний фронт має принести зливи і зниження температури.
Українець Артур Артманов посів третє місце у щорічному запливі через Босфор. Це найкращий результат наших земляків за історію участі у цих змаганнях. Організовує їх Турецький олімпійський комітет. Подолати 6,5 кілометрів протоки, що роз'єднує Європу та Азію, зголосилися майже 2,5 тисячі відчайдухів із 59 країн світу. Вода з кожним метром дедалі холодніша. Фінішувати було непросто, бо вона, ну, дуже холодна. Це було круто, звісно, але дуже складно. Відсутність виходу до моря не завада для справжньої регати, так вирішили серби. І ось уже не перший рік влаштовують масові веселі змагання на річці Дрині. До участі залучають увесь можливий надувний флот, від справжніх катерів до дитячих гумових плавзасобів. Захід, що колись розпочався із звичайного сплаву гурту ентузіастів, нині зажив неабиякої популярності. Цьогоріч сербська регата на Дрині зібрала понад 30 тисяч учасників і глядачів. Мексиканський нічний карнавал у Києві. Санта-Муерто – це видовищне дійство, вшанування померлих збирає дедалі більше прихильників у всьому світі. Чи прижилися моторошні латиноамериканські традиції в Україні, розкаже Ольга Клюєва. Зовні карнавал Санта-Муерто нагадує традиційну хеллоуінську ходу. Люди в гримі мерців, моторошні символи потойбічного світу в одязі та атрибутах. Втім, в основі цієї екзотичної традиції – релігійний культ, який зародився в Мексиці як суміш християнських та індіанських ритуалів. Поширився в Латинській Америці і тепер набуває популярності в Україні. Ми намагаємося взяти найкращі якісь прикольні штуки зі світу і впровадити їх тут, для того, щоб люди отримували емоції, нові враження, класно проводили час і отримали задоволення. У себе на батьківщині під час свята Санта-Муерто під музику і танці мексиканці виносять на вулицю не лише портрети померлих родичів, а ще й скриньки з їхнім прахом. Декого таке свято мертвих відверто приголомшує, а дехто з гостей вважає, що подібні традиції існують і в Україні, як то обіди на цвинтарі поминальні дні. Ми любимо шанувати пам'ять померлих. Ми так само, скажімо, да, ми ходимо на кладовище, у нас є якісь моменти такі дотичні до мексиканської культури. Ніякого жаху. Ні, тільки файно, це якраз позитив. Основний меседж якраз в тому, що потрібно прожити життя тільки добре, тільки з позитивними емоціями. Популярним в інших країнах карнавал Санта-Муерте став після виходу оскароносного мультфільму «Таємниці Коко» з ворушливої історії хлопчика, яка розгортається саме в День померлих. Багато гостей фестивалю в образах персонажів відомої анімації. Внутрішній порив душі, так сказати. От, поэтому вот вінок, вот я, вот дівчинка з цього мультика. Санта-Муерта карнавал – це не зовсім тема смерті. Санта-Муерта карнавал – це про те, що... Власне, потрібно згадувати тих людей, які переходять у світ вічності. Ми про це, про вічне життя і фієсту. Зважаючи на кількість прихильників карнавалу в Києві, організатори обіцяють провести Санта-Муерто і наступного року. Ольга Клюєва, Сергій Місоєдов, новини телеканал «Інтер». Ну, а на Паризькому залізничному вокзалі влаштували шоу з конем. Артисти місцевого театру проїхалися верхи платформою, прогулялися вокзальною кав'ярнею та показали кілька трюків. Кажуть, у такий спосіб хотіли розповісти історію кохання двох кентаврів, які шукають одне одного. Місце для перформансу обрали не випадково, адже саме на вокзалі відбуваються щасливі зустрічі і болісні прощання. Кентаври не існують. Це утопія. Але нашому світу таке потрібно. Треба вірити в неможливе, у дитячі мрії. Наша мрія – стати кентаврами. Це шоу теж про симбіоз із природою, про пошук цього воз'єднання. Адже нам важливо навчитися бути єдиним цілим із природою. Ну і насамкінець про спортсменів у підгузках. У Нью-Йорку влаштували перегони немовлят. До участі допустили змагальників у віці від 6 місяців, які ще не вміють ходити. Кваліфікацію пройшов 31 учасник. Під заклики та заохочення матусь вони долали 4-метрову дистанцію. Переміг 14-місячний Лукас зі Стейтен-Айтленду. Після оголошення старту він був єдиним, хто взагалі рушив із місця. Як розвиватимуться події, дивіться вже о 17:40. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.